І зараз ми з вами поговоримо про те, що нас очікує у всьому сезоні проєкту «Холостячка» у 2021 році. Злато Йогонівіч. Вітаю вас на каналі оглядів телепередачі, який має назву «Оксана Гетьман. Телеклуб». Я, як завжди, прошу вас, напишіть мені у коментарях, який, на вашу думку, «Холостяк» більше підходить Златі Огнєвіч. Цьогоріч у нас золотий сезон, вогненний, тому що у нас Злата – Огнєвіч. На початку сезону будуть чоловічі змагання на чуттєвість і на силу. Під час одного з побачень залетять найманці у масках, і наші холостяки повинні будуть їх перемогти. Не обійдеться і без петушиних боїв за Злату Огнєвіч. Хоча будуть вони і постановочні. Буде багато інтиму, масаж і будуть зради. Один з холостяків виявиться одруженим, а інший матиме інтим з іншою жінкою під час перебування на проєкті. І я не бачу в цьому нічого такого прям жахливого. У Злати може бути інтим з багатьма чоловіками. То чому чоловік не може собі дозволити те саме? От в реальному житті, коли ми шукаємо собі пару, то ми ж не зберігаємо вірність один одному, якщо ми про це не домовились. Тим паче ми не погоджуємося, що один має право зраджувати всім іншим, а ми всі, як дурачки, тому першому зберігаємо вірність. Злата відкривається як чуттєва, сильна жінка. Вона танцюватиме перед холостяками, стрілятиме з лука, лазитиме по скелях. Взагалі, Злата дуже екстремальна. Будуть побачення і на конях з Романом, будуть стрибки з парашутом, катання на повітряному велосипеді. Флайборд, катання на таких водяних шланах над водою. Багато подорожей і красивих пейзажів. А хто бажає в хорошій якості побачити більше фотографій з анонсу, всіх ласкаво прошу до свого інстаграму Оксана Д. Гетьман. Підписуйтесь на канал, ставте пальчики догори і до нових зустрічей!